Два основних фактора виокремили експерти державного підприємства «Подільський експертно-технічний центр» при аналізі руйнування муру північного бастіону старої фортеці у Кам'янці-Подільському. По-перше, вплив природних факторів – це оця вологість, затікання, непрофесійні ремонтно-реставраційні роботи, які відбувалися там в період, не станом на минулий рік, там і позаминулий, а ще до цього. Частковий обвал муру північного бастіону старої фортеці стався 14 лютого. Реставрація стіни триватиме декілька місяців, каже директор історичного музею Олександр Заремба. Екстрені протиаварійні роботи на ділянці вже завершені. На них витратили 143 тисячі гривень. Вартість подальших робіт досі невідома, як і ті, хто буде її виконувати. Зараз музей вже оплатив всі роботи по демонтажу, і коли ми визначимось тим, хто буде робити проєктно-кошторисну документацію з сумою, абсолютно не відкидаю, у музею є певні свої фінансові можливості. Якщо це буде виходити за межі музейних фінансових можливостей, ми будемо звертатися до міської ради, можливо, і ще десь далі. Зараз ми ще тільки визначаємо, хто буде робити проєктно-кошторисну документацію, потім згідно неї будемо шукати по підрядників, які будуть по цій документації відновлювати. Водночас громадські активісти повідомляють, що однією з причин руйнування є проїзд транспорту через територію історичного музею. І вже протягом декількох років пропонують розробити концепцію пішої ходи на території пам'яток. Ми маємо заборонити проїзд через пам'ятки архітектури, через державний музей-заповідник, що наразі в нас є, не брати кошти, має бути розроблена концепція саме пішої ходи і огляд, зоровий огляд всіх пам'яток. Це працює весь світ таким чином, а ми наразі експлуатуємо до неможливості, доки не втратимо. Міській раді з активістами не погоджуються, аргументуючи це висновками експертів. Дослідники, експерти абсолютно не бачать в цьому причину, в тому, що легковий транспорт проїжджає через територію музею. Абсолютно це не є причиною пошкодження пам'ятки архітектури. Директор історичного музею також повідомляє, що є й інші аварійні ділянки фортеці, які потребують негайного втручання реставраторів. В різних ступенях незадовільного стану ще є ділянки. Ми зараз провели їх облік і зараз вже на замовленні оцінки експертів по стану тої чи іншої дільниці фортеці. Тому сказали, що ми тут маємо робити найближчим часом. Так само з цією стіною, ще до її обвалу, у нас вже була замовлена експертиза, бо ми бачили, що це проблемна дільниця і що з нею треба щось робити. У Кам'янець-Подільській міській раді про це знають і додають, що відновлювальних робіт потребує більша частина усього історичного архітектурного фонду міста. Та через брак державного фінансування це неможливо зараз зробити у повному обсязі. Сьогодні Кам'янець-Подільський має величезну кількість пам'яток архітектури, і вони, на жаль, в занепаді в зв'язку з тим, що обмежене фінансування на їх утримання. Взагалі немає фінансування, ми змушені міським бюджетом дотувати ті речі, які не дотує на сьогоднішній день держава, на жаль. Подальші роботи з реконструкції муру старої фортеці міська рада вирішила проводити у співфінансуванні з музеєм. На засіданні сесії 6 березня на це передбачили 700 тисяч гривень з бюджету Кам'янця-Подільського. Юна Мітрашко, Володимир Саприкін, новини Поділля Центр.